The Plucky Squire – це пригодницька гра, яка 17 вересня вийшла на всіх ключових платформах. Розроблена невеличкою студією All Possible Futures, яка була заснована Джеймсом Тернером і Джонатаном Мілблом. Деякі персонажі гри спочатку були створені Тернером для його онлайн-коміксу, але потім були використані для The Plucky Squire. Гра видана Devolver Digital, з якою Бідл вже працював над грою The Swords of Battle. У грі розповідається про пригоди персонажів з дитячої збірки оповідань, які відкривають тривимірний світ за межами своєї книги. Головний герой перескакує між 2D-сторінками своєї книжки з малюнками та реальним 3D-світом навколо нього, який представлений дитячою кімнатою юного фаната Plucky Squire. Ми подорожуємо серед чудових анімаційних пейзажів ручної роботи, природних та казкових, а також посеред захаращеного столу з різними предметами та іграшками. Головний герой може маніпулювати текстом книги, щоб змінити реальність і подолати перешкоди. Наприклад, щоб відкрити ворота, достатньо знайти та замінити на відповідне слово. Тобто замість закриті ставити відкриті. Іноді необхідне слово треба пошукати на інших сторінках книги, і щоб на них переміститися, треба виконати відповідні дії. Головоломки, як і загальний вайб гри, переважно прості та дитячі, ще й з очевидними підказками посеред діалогів з іншими персонажами. Хоча й дорослому може бути весело споглядати за цими змінами у намальованому світі. Іноді можна бавитися з комбінаціями слів, наприклад, перетворивши крихітну жабу на гігантську. Тут доволі багато діалогів, переважно нецікавих, а також прямих пояснень про те, що відбувається, що дорослого гравця буде дратувати. Це явний натяк на те, що гра націлена на молодшу аудиторію. Але й дітям, скоріш за все, теж буде нудно читати ці полотна тексту. Добре, що хоч діалоги можна швидко пропускати. І знову ж таки, щодо аудиторії, тут є купа відсилок до митців, Ван Гога чи навіть Бенксі, фільмів парку юрського періоду тощо. Це трошки потіше старше покоління, а ось дітям це нічого не скаже. Тобто є якийсь дисонанс, незрозуміло для кого сценарій гри писався. Схоже, щоб потішити усю сім'ю. Але не факт, що хтось таки буде в захваті від усіх цих текстів. The Plucky Squire не обмежується грою текстів. Тут багато різних ігрових механік, від платформінгу до інших головоломок та різних типів боїв. Але саме цікаве це, звичайно, переміщення між 2D та 3D світами, коли намальований від руки персонаж перетворюється на більш реалістичну версію самого себе, гармонійно вписуючись серед інших предметів та іграшок у кімнаті. Навіть простенькі головоломки цікаво вирішувати, переміщуючись між поверхнями. За рахунок таких подорожей між світами та змін темпу, це доволі весело грати та досліджувати кожен куточок, де, окрім різних ворогів, можуть ховатися художні сувої з артами різних періодів розробки цієї гри. Це щось типу місцевих колекційних предметів. Звичайно, є досягнення знайти всі. Бій працює однаково як в 2D-книзі, так і поза нею. Можна розмахувати мечем, кидати його в ворогів та використовувати деякі інші види атак. Все це можна покращити в магазинах, які періодично з'являються посеред подорожі. Валюта випадає з ворогів чи зі знищених кущів. Бої максимально прості, переважно ніяких емоцій не викликають. Гра проходиться за 8-9 годин. Доволі немало тримає десь перші 3, де можна побачити всі найкращі ідеї, а з часом приїдається. Вийшло трохи затягнуто. Фінальна частина взагалі дивує геймдизайнерськими рішеннями, коли герой втрачає набуті навички, а пригода вже стає далеко не такою яскравою, як на початку. На Steam Deck гра працює непогано. Зі старту взагалі видає 60 FPS на максимальних налаштуваннях у двовимірному просторі.
А ось далі, коли вже починається переміщення, з'являються просадки. Дека дає про себе знати шумом системи охолодження та і швидко розряджається. Варто обмежити до 30-40 кадрів, що буде достатньо для такої не дуже динамічної гри. На Metacritic середні оцінки від гравців та критиків це десь 7-8, а я з натяжкою схиляюся до 7. Але все ж раджу спробувати цю гру. Когось будуть більше дратувати деякі рішення, когось менше, але складно не погодитися з тим, що Plucky Squire – це унікальний інді-арт проєкт з цікавим концептом.